Оглядачі та редакційні колегії американських медіа вважають, що США та Захід повинні більш жорстко реагувати на агресію Росії. Про що пишуть американські газети? Далі Олексій Кузьменко. Коли Захід почне діяти, питає редакційна колонка Washington Post. Ще цими вихідними жорстка відповідь могла би зупинити російський наступ. Але тепер, коли пролилася кров, Кремль, можливо, отримав підставу розпочати відкритий наступ проти України. Уряд України зі свого боку обрав вірну позицію, що він не може без спротиву дозволити Росії захоплювати українські міста, йдеться у статті. Тижнями Обама казав, що військове вторгнення на сході України викличе серйозніші санкції з боку США, ніж ті, які були запроваджені 20 березня проти жменьки посіпак Володимира Путіна. Росія вже вдерлася на схід України, нагадують автори. То що ще має зробити Москва, щоб Захід таки відповів? Питають вони. Вашингтон-Пост вказує, Обама чекав на результати чотиристоронньої зустрічі у Женеві у четвер. Втім, вже очевидно, що там не буде досягнуто прийнятного для України рішення. Війну на Сході вже не зупиниш, але США мають негайно запровадити обіцяні Обамою такі санкції, щоб зберегти залишки поваги до себе в Україні, йдеться у матеріалі. Путін за усіма ознаками йде слідами найбільш одіозних самодурів людства. Його рішення і знайомі, і страшні. Пишуть автори матеріалу, чи наступить Путін на класичні граблі історії у виданні Foreign Policy. Путін одноосібно поставив під загрозу слабку економіку Росії, викликав осуд, підозру та відразу у цілого світу, пробудив Європу від стратегічної коми, оживив НАТО, посилив конкуренцію на ринку газу та викликав антиросійські настрої у Східній Європі, йдеться у статті. Путін може розраховувати, що Захід боїться втручатись. Армія України заслабка, але це ще не кінець. Українці можуть розгорнути проти Росії війну подібну до тої, яку вели афганці проти радянських військ. НАТО може і не надіслати війська на захист України, як вже було в Угорщині, Чехословаччині та Польщі. Але вторгнення в Україну примусить Захід збільшити витрати на озброєння. І Росія з її значно слабшою економікою програє нову гонку озброєнь. Путінська Росія стала спонсором тероризму відповідно до ознак, встановлених Державним департаментом США, пише Олександр Мотель на сайті World Affairs. З огляду на те, що Росія прямо та непрямо підтримує міжнародний тероризм у Східній Україні, вона підпадає під визначення держави, що підтримує тероризм. І після того, як їй формально дадуть цей статус, США та ЄС мають негайно запровадити щодо Росії санкції, передбачені законодавством. США, вважає автор. Нині державами-спонсорами тероризму Державний департамент США визнає Кубу, Іран, Судан та Сирію. На думку Мотеля, цей перелік має поповнитись Росією. Якщо лише Вашингтон та Брюссель не бажають доповнити свій і без того кволий спротив Путіну мовчазною підтримкою тероризму. Олексій Кузьменко, Голос Америки.